Безвідходне виробництво. Україна може будувати дороги із золошлаків, які лишаються після генерації електроенергії. Вугілля, яке спалюють на ТЕС, перетворюється на міцну суміш, подібну до каміння та цементу. За кордоном її повсюди застосовують у будівництву. А у нас ресурс десятиліттями пролежує просто неба. Про технологію, яка відходи перетворить на будівельний матеріал. Кореспондент сьогодні Віталій Аністратенко. 170 гектарів полів засипані золою та шлаком. Чорна фракція – це шлак, а отака розсипчаста – оце зола. Це те, що залишилося від вугілля. Його перетворили на світло і тепло. Спалили у величезних печах на теплоелектростанції. Оця розжарена лава – те, що не згоріло. Залишки стікають в казан холодної води і кам'яніють. Це і є шлак. А зола залишається в печі. Її очищують від домішок, пропускають через електрофільтри. За допомогою електричного поля проходить процес налипання на електродах, струшування і осідання цієї золи в бункерні відділення. За півстоліття роботи Ладижинської ТЕС назбиралися десятки мільйонів тонн золошлаку. Петро Ющенко, який працює на станції вже 30 років, згадує, раніше тут була прірва 50 метрів углиб, тепер гори відходів. А золошлаковідвалів в Україні тисячі. Українські компанії використовують золошлаки у виробництві бетонних плит і будівельних сумішей. Утім, це лише 18%. Відходи – ні. Гроші вже давно зрозуміли в Євросоюзі та США. З того, що ми вважаємо за непотріб, за кордоном зводять мости, дороги та будинки. Одні з наймасштабніших проєктів – Герасунський міст між Данією і Швецією та швидкісна дорога Ейзенхауера-Чикаго. Українських доріг поки не ремонтують і не будують зі золошлаків. Щоб прокласти 1 кілометр шляху в Україні, треба витратити 115 мільйонів гривень. Якщо ж закатати під колеса золошлаки, це буде дешевше на 30%. Кажуть науковці. І міцніші визначили в Державному дорожньому науково-дослідному інституті. А українські енергетики готові дати вдосталь золи. Ми вже протягом 10 років в ДТЕК намагаємося якимось чином трошки зміститися в позитивний бік, особливо в використання золошлаків в дорожньому будівництві, проте нам трошки не вистачає підтримки держави. А саме законів, які допоможуть почати використовувати золошлаки при будівництві доріг. А відремонтувати треба 150 тисяч кілометрів шляху. Якщо ми почнемо хотя бы смотреть, хотя бы искать способы утилизации золошлаковых материалов в дорожном строительстве, то мы можем существенно повисить процент утилізації. Але закону немає. В Україні золошлаки офіційно відходи. Як їх використовувати, в законах ні слова. Є лише проєкти документів, які припадають пилом в парламентських комітетах. Передбачають, що лише ті підприємства, установи, організації, які здійснюють якісь операції оброблення відходів, вони повинні отримувати дозвіл. Дозвіл переробляти власні відходи на користь усієї країни. Рамковий законопроект буде прийнятий, я сподіваюся, в першому кварталі, можливо, навіть в січні-лютому наступного року. А поки золошлаки теж припадають пилом, а могли б перетворитися на нові автошляхи та багатоповерхівки. Віталій Аністратенко, Ірина Щербак, Олексій Ковалевський. Сьогодні канал Україна.